Кличко на ринзі. На Оболонській набережній столичний мер став проти засилля торгівців. Після того, як ми показали матеріал про перетворення гарного відпочинкового місця на клоаку через сезонних крамарів, вікна не зупинилися. Тепер Юлія Янчар проінспектувала набережну разом із Кличком. Від часу, коли вікна вперше показали, у що торговці перетворили Оболонську набережну, минуло всього-навсього якихось 2 тижні. Але от таких торгових яток з'явилося ще більше. Однак цього разу самі продавці навіть не підозрюють, з ким ми приїхали інспектувати набережну. За ревізора сам мер Кличко. Люди його одразу обступають. Проводимо акцію за здоровий образ життя. І рядом торгують півом, водкою і всім остальним. Да? Він же одразу береться за інспекцію. Місце, яке уподобали кияни, перетворилося на якісь базарні закапелки. Між ядками заледве пройти. Повсюду продають та дудлять пиво. У вас є довідка з управління торговлі? Покажіть, будь ласка. У них есть довідка з управління торговлі. Продать без алкогольних напоїв та морозива. Я готов поспорити, що тут є товари, які не мають права торгувати. Соответственно, ми маємо право анулювати їх довідку. Пиво у вас алкогольне є? Звісно. Деякі торгівці, побачивши мера, вдалися навтюки. Хазяїн є? Там дівчинка відійшла. Грабять! Після побаченого пивного товару й довідок, яке видавало управління торгівлі підзвітне КМДА, радники мера кажуть, довідки анулюють. Є проблеми на законодавчій базі, тому що пиво іноді трактується як безалкогольний напиток. Ми будемо на це реагувати, будемо анулювати ці довідки. Вікна вже розповідали. Через торгівців ввечері ті, хто тут живуть, з хати бояться вийти, а музика, яка грає допізна, не дає заснути. Крики, музика до 3. Ночі. І так вже понад 2 місяці найкраща набережна перетворюється у занедбане місце. Ввечері взагалі неможливо з коляскою проїхати. Місцеві активісти і мітинги влаштовували, і писали листи в прокуратуру і в КМДА. І люди куди будуть ходити в туалет? От ви мені скажіть, от я живу в домі, це капець. Просто. Вони всі ходять ілі к нам в під'їзди, ілі здесь, вот так от. От 2 біотуалета у нас стоять. Ви були в яких туалетах? Поруч з Кличком посадовець, що відповідає за пляжі. Це ж ваш пляж, правильно? Так. Плеса? Да. На самому пляжі швиденько прибирають сміття, однак людей не стримати. А так як барна стойка робиться, це нормально на пляжі? І смотрите, скільки по пляжу у нас їх. І строять по ночам. Ну, сьогоднішній день там знаходиться іменно прокат м'ячиків. Нет проката, ну що, вон барна стойка. Мнение киевлян будет ключевым для вашего исполнения. Безусловно. Пляжный куратор виправдовується, що на пляжі їхня, а зверху відповідальність району. Здесь ви не будете розрулювати між стульями, мафами і все остальное. Мер послухав скарги людей і заявив, голову районної адміністрації звільнено. Голова району Оболонського не буде звільнено, він звільнений вже. Вже звільнений. Вже звільнений. А з тими, хто давав дозвіл, головне управління торгівлі, благоустрій, вони ж за це сліпка плесо. Тих людей, хто видає, ми притягнемо до відповідальності. Я звільнив тих людей. Через тиждень ми взяли на себе зобов'язання привести цю набережну в нормальний вигляд. Голову райдержадміністрації і справді цього дня замінили на нового, так само, як і керівника управління торгівлі. Після звістки про такі звільнення нервово курить і відповідальний за пляжі. Однак торгівців така інспекція поки не дуже лякає. Мер поїхав, а вони і далі крамарюють. Кажуть, у них свої домовленості. Не знаю, платять чи не платять, але ходять як би кожну неділю по кілька разів, перевіряють всіх. Ну, міліція з РОВД теж ходять. Чесно говоря, не знаю, що з цього вийде. У 2 заведений є документи, а у остальних нету. От мені безумно цікаво. Є документи? Ну, є. Да. А ну. Просто улыбаємося і машемо. Чи буде Оболонська набережна через тиждень чиста? Вікна обов'язково перевірять ще раз. Юлія Інчар, Олександр Юткович, програма «Вікна СТБ».